Усіх вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Та гості мого каналу, крім болотяників, їх тут ніхто не чекає, вони проходять повз мій канал. В них є свої пісочниці, як то кажуть. Так що, друзі, сьогодні продовжу сонівський огляд. Ви вже бачили класік, ви вже бачили рок, ви вже бачили поп. І є ще четвертий варіант. Я думаю, ви здогадуєтесь про саме яку касету іде й мова. І я не буду витрачати ваш час, і ми йдемо за столик і будемо її розглядати. Звісно, ми відкалібруємо і спробуємо щось записати. І перед вами касетка Sony Vocal. Це касети для караоке. Вони загалом були на 16 хвилин. От саме такі, я інших, в принципі, не зустрічав, щоб менше були. Але інші моделі траплялися і на 10 хвилин. Але саме ось цей вокал модельного ряду 81-82 року, якщо я не помиляюсь, вони траплялись в основному на 16 хвилин. Так, ну тут на писульки минулого власника. Таке враження, що це була якась тут, можливо, це іграшка якась була. Пам'ятаєте, колись ми ігри запускали з касет. Так, ну давайте. Давайте розпочнемо. Так. Ну, такі от класичні, це з високим бортом, але вже, бачите, з куточки не обрізані, а звичайно прямий. Тобто це касетка у нас після 80-го року, 82-й, 81-й рік. Ось так виглядає J-карта, вона теж висока, доволі плотний папір і дуже мало чого записано. Тобто таке враження, що у вас касетка для караоке, а ви можете тут мільйон композицій записати. Не знаю, для чого це розраховувалося, на такі коротиші дуже багато вільного місця. Так, ну те, що це у нас японський ринок, це пояснюється ось таким текстом, який тільки японською мовою ведеться. От. Якщо комусь цікаво, можете зробити паузу і перекласти. Але думаю, що там більш такі хвалебні оди співаються, гарантійки і таке інше. Так, ось тут у нас, бачите, вокал, 16 хвилин. Sony, все дуже скромно і просто. Ну і, звісно, сама касетка. Ну, бачите, по рекордіку ми всі впізнаємо. Sony. Вона така, бачите, вже виконана в простому такому варіанті, не металізовано. Подумали, ну для чого такі фарби металізовані використовувати на такі от каратиші. Але навіть для неї все одно придумали доволі непоганий дизайн. Так, воно скромненьке таке, в нас багато білого фону, рожевенький, трішечки темніше за рожевенький. Але ось так от все дуже просто. Перший тип, Normal Position, зі стрілочкою, куди стрічка біжить. Вдруг ви переплутаєте і накрутити на іншу сторону, можливо, в когось магнітофон був задньоприводний. Капець, і затягне не в ту сторону, куди треба. Так, ну, в куточку є Sony. Sony, це ми так любимо. І стрілочка, бачите, в лівому куточку. Тобто, нічим особливо по корпусу не відрізняється від рок, поп, класік, минулих касет. Все те саме. Тільки моделька у нас інша, вокал, і це касета саме для караоке. Ну, так вона зазначається. Так, у нас серійник є, проглядається, якщо не помиляюся. Так, третя циферка 3, це у нас 83-й рік. Хоча модельний ряд там іде, по-моєму, якщо не помиляюся, 81-й, 2-й рік. Так, ось така касетка, перший варіант. Давайте подивимося її стрічку. Ну, рекорд класичний. О, то подивіться, стрічка доволі непогана. Непогана. Такий ферік, гарний ферік, я б сказав.
Гарнюсінький. І поліровано просто чудово. Взагалі, я люблю Sony. Це, скажімо так, це любов до Sony. Люблю я взагалі бренд Sony. Це не значить, що я не люблю TDK, Maxell, там, Fuji, Axie, це теж все. Але от Sony, це, знаєте, як, це перше кохання. Ось така от стрічечка. Ми, звісно, спробуємо все це калібранути і спробуємо записати. Ось цей от караоке. Караоке співати ми, звісно, не будемо. Так, ну і друга касетка. Ось вона. Я підібрав її за те, що теж вона на 16 хвилин. І японською мовою ось тут якраз написана касета караоке, модель караоке. Воно дублюється ось тут і на самій касеті. Все дублюється. Так, давайте ближче. От. До речі, цікавий факт. Дана касета вироблялася в 88-му році та в 94-му році. Тобто їх відновили в 94-му році. І причому, що, якщо не помиляюся, навіть не змінили дизайн. Просто були різні роки. Бокс, ну, я так думаю, що це все ж таки 88-й. Дуже схоже, ми зараз по серійніку ще подивимося. Пластик боксу, бачите, затемнений. Це мені, до речі, дуже, дуже подобається. Затемнений пластик, ніж ті, що йдуть прозорі. Затемнений завжди якось виглядає більш серйозніше. Так. Ну, а те, що тут, що це касета японського ринку, тексту тут, звісно, нема. І так, і J-карта в мене не рідна. Тут, бачите, на 10 хвилинку. Ось, саме 10 хвилинка, хоча касета в мене 16-ка. Ну, так воно мені, як то кажуть, прийшло. Ну, от. Нічого не поробиш. Добре, що хоч така. Але не пописано, і те добре. І те добре. Так, що у нас там? Sony Magnetic Production and Company. От. Ось така касетка. Видно, не встигли якесь караоке закатати. Не встигли. Ну і сама касета. От мене дивує, що навіть на такі коротиші не пожаліли зробити в розборних ось таких корпусах. Вони всі на гвинті. Бачите, що перший варіант. От. І що інший. Так, давайте подивимося, що у нас тут по... Тут уже важче побачити, звісно. Так. І я не можу... Ну, ніби як вісімку бачу. Це, можливо, так воно і є. 88 рік касетка. І касети 94-го року, до речі, нічим не змінилися. Вони повністю ідентичні. Різниця, можливо, буде якраз в серійному номері. І все. Тобто, дивився я в каталогах, вони повністю однакові всі. Але роки були різні. От. Ну, в принципі, для караоке, для чого випускати щось там, придумувати інше, як є вже налагоджений механізм. І просто треба було запустити і зробити ще. Але бачите, такі прикольні замочки помаранчеві на набах. Помаранчеві. Ну, все дуже добре, якісно, класно зроблено. От. І всім відомо знайомий корпус. Не міняли. Не міняли. В порівнянні там вже наприкінці, скажімо так, на закаті касетної ери, вже там ще економніше, там були просто гладкі корпуси, ще якісь. Тобто економія почалась вже більш така тотальна. Так, благо не пописано, все чітко. І знаменитий рекорд, незмінний. Так, що у нас тут далі? Ого. А стрічка, як на мене, мені здається, що вона більш темніша. Так, давайте спробуємо з фокалом 82-го. О, то набагато, дивіться, як відрізняється. Це майже руда.
от якщо дивитися разом, вокал має більш руду. Вона більш схожа на TDK-D 82-го року. Тільки що Sony краще полірована, якщо не помиляюся. Так. Ну, а ось ця караоке. Давайте ще ближче спробуємо. Так, ну тут караоке. Видно, що ніби там співали і співали. На ній трішечки більше зносу є. Чи то мені так здається? Ні, все ж таки крутили більше цю караоку. Ось така стрічка. Бачите? Ось так дуже відрізняється. Так, якщо навіть отак от поставити, теж все дуже відрізняється. Ось так от, друзі. А тепер, я думаю, давайте ми з вами перейдемо до деки і спробуємо відкалібрувати. До речі, ще один нюанс з приводу ось такої касети. Стрічку сюди ставили від моделі HFS. Ось. Бачите, я трохи не забув про таку інформацію ще. HFS. І, до речі, да, дійсно, тому вона і темненька, тому що тут HFS. Але в мене HFS є, але, ну, скажімо так, зовсім не 88 року. Хоча, можливо, і десь є. Можливо, є, да. От, якби це було ще 94-й, то навряд чи. А 80-х ніби має бути. Має бути. Так, ну що, не будемо затягувати. Давайте калібрнемо ці дві касетки. Подивимося на їх результат. Ну і перший на тест у нас піде ось ця Sony Vocal. Так. Спробуємо так мотанути. Ну, щось воно там тарахкає ніби. Ну, скоріш за все, треба було промотати туди-назад. О, нічого. Так. Калібровка. Так. І так. Ручки в середніх положеннях, бачите, і не вистачає нам біасу, да? Ну, давай. Так. Непогано, я б сказав. Непогано. Трішечки повернути. Але так, біас щось трішечки у нас скаче. Але деколи можна касетку промотати вперед-назад, і ситуація може вирівнятися. Я б сказав, не критично. Не критично. Так, а давайте тепер спробуємо цю касетку. Я налаштування залишу такі ж самі. І поставимо наступну касетку караоке. Да? Тепер ми спробуємо саме ось цю касетку 88-го року. При таких самих налаштуваннях калібрнути ось цю. Так. Ну, тут чудово перемотується. Без проблем. Думаю, достатньо. Так, все залишаю на місці. І... ну, дивіться, а ця більше скаче. Скажімо, якась стрічка нестабільна. Нестабільна. Дуже цікаво. Так. Ось так. Але, да, трішки буває, бачите, місцями скаче. Ну що ж, давайте спробуємо. Навіть от при таких налаштуваннях спробуємо трішечки записати. Зараз я підберу нам трек. Так, запускаємо. Трек знайшов. Пішов.
Ну, ви вже чули. Драпаути тут такі серйозні, через те, що стрічка, бачите, нестабільна. На початку ніби показало більш-менш нормально записується, але потім по верхах все дуже, дуже печально стало. Ну, я думаю, що це просто через неправильне, скажімо так, зберігання даних касет, або їх вже, не знаю, задрипали настільки на тих караоках. Так що, ну, біда. Або під заміну, але, ну, яка заміна? Тут нема сенсу тих 16 хвилин. Це буде суто музейний експонат. Ну, давайте спробуємо записати трішечки ось цю. Так. Зараз, друзі, ми відкалібруємо ще разочок. Так. Ну, десь. Це зловити порівню. Ну, десь тако. Ніби ситуація трішечки краща. Ну, зараз ми почуємо все це на слух. Так. Запис пішов, трек. Друзі, аналогічна ситуація. Можливо, трішечки краще за ту караоке, але в цілому приблизно ситуація аналогічна. Касети не збереглися. Вони або під заміну, що, в принципі, ніхто цим займатися не буде. 16 хвилин мені, в принципі, не потрібно так, але для колекції вони мають право на існування, друзі. Загалом, друзі, бачите, ну, ситуація з обидвома такими варіантами, ну, така печальна. Або неправильні умови зберігання цих касет було, або їх настільки вже задрюкали з тими караоками. Все може бути. Японці дуже люблять співати. Клуби караоке у них поширені. До речі, я от тільки зараз помітив одну цікаву річ. Ану, давайте ще ближче. Бачите, якісь плями є на стрічці. Тобто ці касети вже десь, ну, щось, або то пліснява якась, або щось незрозуміле. От, можливо, і через це і були такі нюанси. Так, а що у нас тут? Ну, візуально ця касета набагато краще. От. Є невеличкі заломи, ну я вважаю деколи, що це не настільки критично, а вони, скоріш за все, заїжджені. Ось. А те, що ось ця стрічка вбита, оце ми тільки набуваємо. Бачите, на початку не було цього видно. О, а отак взагалі, дивіться, це ж взагалі трындець. Що це зі стрічкою таке? Так, ну після таких треба буде протерти голови на деки і привести все в порядок. А так, ці касетки йдуть просто як музейний експонатики. Ну, в принципі, на 16 хвилин нема що записувати. Так, ну, друзі, на цьому, думаю, будемо закінчувати. Такий невеличкий сьогодні ролик у нас. Знову ж на 20 хвилин вийшов. От. Але ось такі касети. Це заради того, щоб показати четверту касету до
вокал, поп, рок, до класік. Ось цей вокальчик був 4-м варіантом. Це у нас що? Атос, Партос, Араміс і Д'Артаньян. Я хотів, звісно, все жартома сказати. Атсос, Подсос, Ананіс і Драченян. Є такі мушкетери. Ось, друзі. Так що ось вони. На цьому, друзі, все. Ставте вподобайки. Напишіть, будь ласка, там якийсь коментар, щоб не менше самих слів. Я дуже вдячний тим глядачам, які не шкодують своїх пальчиків і пишуть доволі непогані, такі змістовні коментарі. Я вам, друзі, дуже вдячний. Я це ціную. Ну і прошу інших, не лінуйтеся, напишіть трошечки більше 7 слів. Так алгоритм буде просувати ролики іншим глядачам. Так що буду вам вдячний, друзі. На цьому все. Вподобайка, підписка, коментарик, дзвіночок, і будете отримувати повідомлення. І на цьому все. Слава Україні!